Це дядько Шостий. Він доглядатиме будинок. Шостий – дивне ім'я. Так, так, на жаль. 007 зайняте. Класна татушка. А що означає... О, це ім'я чувака грецькою. Якого ще? Того, що хотів закотити Каменюку на гору. У них моя небіжка. Мене змусили. Ллойд Гансен на зв'язку. Я веду цю операцію. Яку саме? Давай ти одразу повернеш украдене у агенції. І я не відрубаю тобі голову? Ти мені не подобаєшся. От і добре, це взаємно. Кидай усіх туди. Усіх, кого ми маємо. Сигналь усім. Кажеш, у них дитина? Так. Як відшукати її? Я усіх здатен вбити. Можливо, що не всіх. Побачиш. Він дістався вершини гори? Колись скажу.